Ну, ми продовжуємо наш ефір на «Правда тут» і зараз будемо говорити про цікавеньке, про фільми. З нами на зв'язку Сергій Ухачевський, автор фентезі «Казка старого Мельника». Власне, за його книгою був знятий цей фільм, який зараз іде в кінотеатрах, який вже можна подивитися. Це таке українське фентезі нове. Ми вітаємо вас, пане Сергію. Чуєте нас? Доброго ранку. Я чую, але вас не бачу. Приємно. Шкода. Так, що не бачите, але ми також вас чуємо, дуже раді вас чути. Ну, розкажіть ваші емоції, ваші враження. Ви вже, напевно, дивилися фільм. Чи співпадає він з вашими очікуваннями? Тому що все одно ми розуміємо, автор книги, за якою знімався фільм, він має певні очікування, як він хоче, аби це було знято. Так? Чи близько до тексту зняли цей фільм? Трішки не так. Трішки не так. Це, знаєте, почало щось гуляти інтернетом, що спочатку була книжка, а потім фільм. Спочатку був сценарій, який подався на пітчинг Держкіно в 2013 році. Там подавали одночасно три сценарії. І три сценарії були затверджені. Дві казки і одне таке пригодниця. В зв'язку з тим, що дуже довго розкачувалося, як не могли зняти цей фільм, я вирішив написати казку по сценарію. Що стосується того, чи випадково ми бачка не може автор бути захоплений тим, що бачить питання, я думаю, як це ну, хіба такий приклад, як Джоан Колінс, мав пігого рату, що нас може бути на все по-іншому. Зрештою, фільм не повинен розрахований все те, якщо тавто багато дзвонить пише про кує, особливо на Миколая, і навіть для дорослих, скільки очікувати садика, ну хлопчик 40-40. То фільм все-таки, мабуть, розрахований на аудиторію дитячу. Вони по-іншому сприймають мені дорослі. На дитячу ви маєте увазі аудиторію, так? А це не... не надто він страшний, тому що те, що ми бачили навіть в трейлерах, такий він трошки напружує. Ну, він зовсім не страшний. Як на мене, книжка страшніша. Так. Я дивуюся, чому там поприбирали дуже багато таких сцен. Там я вигадав цілу мову для таких кулак. Не знаю, чому їх перейменували в уперів, все-таки це не українські. І вовкулаки стали уперями, такі момент страшилки. Вони були на грані веселого з тим жахом. Чому вони прибрали, вирішили тобто пішло, я не знаю. А як підбирали акторів? Чи радилися з вами? Тому що, ну, в принципі, ті відгуки, які я чула від людей, казали, що Ірма Вітовська, як завжди, просто, ну, вогонь. Вона навіть перевищила той образ, який нібито був написаний, так? І, власне... А тут якраз все співпало. Знаєте, я писав під Ірму цей так? образ. Так? Серйозно? Так, да, я писав під неї сценарій. Це прямо під неї? Круто. І одразу сказав, що тут зіграти цю роль може вона. І, мабуть, це єдиний актор, кого я рекомендував на роль, яку одразу прийняв актор. І вона виправдала повністю сподівання і зіграла так, як я би. Це інших акторів я не брав участь ні в чому, тому що знімати почали в 2014 році, 2015. Там були перепічені мінімати режисери. Міняли там команду, я питаю, я її не знав, тому що час був більш війну з 14-16 рік. І практично вперше з виробниками кіно я зустрівся в 16-му. Вже на презентації книжки спочатку відкрили, навіть є там потрібно документальні відносини. Спочатку почали знімати, потім вирішили узгодити. Тим не менше, я би тоді не мав. І після того, коли аж відносини, вже поставили практично постпродакт, а потім бачив тільки фрагмент. Фільм був ну, відкриття, можна сказати, у суботу.
Дуже круто. Ми обов'язково підемо, ще не встигли якось так з роботою піти на фільм. Обов'язково підемо і всіх закликаємо, тому що варто дивитися українське кіно і варто читати українські книжки. З нами на зв'язку був Сергій Ухачевський, автор фентезі «Казка старого Мельника». Дякуємо вам за розмову і всі-всі гайда до кіно. Друзі, на цьому маємо з вами прощатися. Всім дуже вдячні за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут». Там вас чекають найактуальніші відео та новини. З нами завжди цікаво.